Вітаю усіх, хто по тобі екрану. Вечір добрий. Лідер партії «Народний фронт», а також прем'єр-міністр України 14-16 років у нашій студії телеканалу «Аверс» ексклюзивно Арсеній Яценюк. І доброго вечора вам. Добрий вечір. Ну, ви знаєте, ми трішки в предісторію війдемо, тому що всі згадували нещодавно 14-й рік, період Майдану. Ми пригадаємо 14-16 роки. Наскільки це взагалі був такий важливий період, так і переломний для держави? Можливо, дехто призабув, що тоді вирішувалося на кону нашої України? Це правда, що ми забуваємо минуле, але я би хотів до нього повернутися, тому що якщо ми не пригадуємо минуле, то нам важко побудувати майбутнє. Після Революції Гідності тоді був обраний вперше в історії України уряд на Майдані. І взагалі дуже цікаво, як обирався цей уряд, і я тоді, як кандидат на прем'єр-міністра, шукав членів Кабінету міністрів, пригадую, дзвонив міністру фінансів Олександр Шлапак, ми давно з ним працювали, він був міністром економіки, потім заступник голови Нацбанку. Дзвоню по телефону і кажу: «Саша, приїжджай на Майдан, будеш міністром фінансів». Так само було з міністром закордонних справ Андрій Дещиця. Ну, Андрій Дещиця популярний, ви пригадуєте, після того, як він чудово виступив біля російського посольства. І так тоді сформувався Кабінет міністрів України, який прийшов, і я пригадую перші дні в уряді. Запросив спочатку дані. Кажу, що, скільки у нас грошей є в країні? Ну, прем'єр же має знати, скільки грошей. Мені приносять довідку з єдиного казначейського рахунку. Єдиний казначейський рахунок – це, знаєте, як бюджет всієї сім'ї, от на всю країну. Кишеня, фактично, яка залежна. Єдина, єдина кишеня. От скільки на всю країну нам залишили попередники? 108 тисяч гривень на всю Україну. Кажу, о, це, кажу, багато. А, кажу, скільки боргів нам залишили? Нам залишили 73 мільярда доларів боргів. Кажу, а що у нас відбувається в Збройних силах? Дайте мені довідку Міністерства оборони, скільки у нас боєздатних Збройних сил. На всю країну 3 тисячі військовослужбовців, які можуть захищати країну. Ну і ви пригадуєте тоді так, міліції немає, тоді ще не було реформи поліції. Місцевих органів влади немає, міністерства порозбігалися, центральної влади немає. Олександр Турчинов призначений виконуючий обов'язки президента. І російська військова агресія. Це повний колапс такий, фактично. Ну, ще не повний, але фактично. Я вам скажу, що коли я почав їздити по світу, і була зустріч вперше в історії України, президент Сполучених Штатів України, прийняв тоді прем'єр-міністра, канцлер ЄС, Рада Європейського Союзу, не всі були переконані, що український уряд стоїть довше, ніж декілька тижнів, не те, що декілька місяців. Але я був переконаний. Я був певен в тому, що цей важкий хрест, який впав на долю України, а для мене це неймовірна честь, знаєте, тому що це честь служити країні в такий час, що ми витягнемо це. І тому, коли я пішов в 16-му році, було 108 тисяч гривень, я пішов, залишив 90 мільярдів гривень в казні. Було 73 мільярда доларів боргів, пішов, залишив 67 мільярдів доларів боргів. Ми 6 мільярдів списали. Бюджетний дефіцит був 10%, 2,5%. Підвищили в 10 разів, тоді 800 гривень, здається, для контрактника була взагалі заробітна плата. Ми в військових збройних силах, ми тоді її підняли до 8 тисяч, провели реформу поліції, відбудували армію. Тобто це був неймовірний виклик. Але, зрештою, я пригадую, ці 73 мільярди, які нам залишили в борг попередники, те, що ви кажете, так? Взагалі була ваша ціль їх не повертати? По максимуму зробити так, аби ці кошти не повертати Росії. А що тоді зупинилося? Що було? Так ви кажете, тільки 6 мільярдів. Ми їх так і не повернули. Значить, ми тоді, Янукович тоді взяв хабаря у Путіна за те, щоб не підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І я нагадаю, що ми її підписали. Буквально я на посаді прем'єр-міністра поїхав в Європейський Союз. І наші європейські партнери, ну, кажуть, ви знаєте, ще може не час, от давайте дочекаємося президентських виборів, ми не можемо ділити угоду на політичну частину і економічну. Я кажу, як ви мені пропонуєте повернутися назад в Україну, в ту Україну, яка під прапорами Європейського Союзу боролась за свою свободу, і сказати, що у вас ще, ну, бюрократичні перепони, нам ще треба місяць, два-три, коли люди втрачали життя за те, щоб ця угода була підписана. І ця угода була підписана, ми підписали політичну частину, але за непідписання угоди Путін тоді видав кредит Януковичу у розмірі 3 мільярдів доларів. І росіяни нам пред'являють цих 3 мільярда. Я звернувся до парламента, і ми ввели мораторій на цей борг.
Ми його не виплатили, потім ми пішли в суд. І до сьогоднішнього дня лондонський суд не прийняв рішення на користь Росії, і ми так їх цих 3 мільярда не прийняли рішення виплачувати Росії. Ну, але був ще один борг. Значить, я прийшов ще до тих всіх речей, про які ми з вами згадували. Я вже тоді, в квітні місяці, почав думати про зиму. А зимою холодно. 15-го року. Фактично, в 14-му році вже думали про зиму 15-го. А як? Газу нема. Борги перед російським «Газпромом» десь були більше 3 мільярдів доларів. Контракту немає. І росіяни нам фактично закрутили гайки по 500 доларів за 1000 кубічних метрів газу, і газу немає. Я тоді приймаю рішення, вперше так само в історії України, судитися проти російського «Газпрому». Ну, дехто скептично дивився, каже, та ні, ну що ж ви там виграєте? Ми через 3 роки виграли суд, і «Газпром» вперше в своїй історії програв Україні напряму 4,6 мільярда доларів. А загалом вони нам хотіли пред'явити по старим газовим контрактам 56 мільярдів. Ну, це, щоб ви зрозуміли, що це за цифра. Це 2 річних державних бюджету України. Вони нам програли цю справу. Тому російський борг ми також не повернули. Ну, зрештою, ми мусимо пригадати події останні. Це ви вже згадали. Ви перша людина, яка побувала в Білому домі. Ми всі пригадуємо фотографію, де ви стоїте з Бараком Обамою, в такому дуже красивому кабінеті. Нещодавно ви бачилися з Ангелою Меркель. Про що розмовляли? Перебіг розмови пригадаємо. Ну, ви знаєте, світ доволі змінився, дуже багато світових лідерів змінилось. І от попередня адміністрація американська і персонально Обама зробив багато для України. Тоді, коли ми були на межі повного банкрутства, вони прийняли рішення нам дати 3 мільярди доларів кредитних гарантій уряду Сполучених Штатів. Тоді вони відправили сюди своїх військовослужбовців для тренування українців. Тоді ми з президентом США домовились про санкції проти Росії. Перший етап санкцій був введений проти Російської Федерації за анексію Криму, а потім вже були санкції по Донецьку, Луганську і по російській агресії. Тоді вони відправили нелетальну зброю. Нова адміністрація вже відправила і летальну зброю. Це джевеліни, протитанкові ракети. Меркель тоді була європейською фігурою, як і є сьогодні, яка мала і має дуже добрий досвід спілкування персонально з Путіним. І вона добре знає, що таке Росія. І вона стала основним концентратором тоді як європейської допомоги для України, так і введення санкцій Європейським Союзом. Розумієте, в Європі теж ж різні рухи є. І Росія зараз намагається тиснути на Європу, розколюючи її єдність. Видірнути одну, дві, три країни, а там рішення приймаються консенсусом. Всі повинні проголосувати, щоб не прийняти санкції. Їм тоді це не вдалося і зараз не вдалося. На останній зустрічі, яка в мене була з канцлером, звичайно, перше питання це тоді було по Азову. Введення місії по контролю за переміщеннями українських кораблів, і не тільки кораблів, в Азовській протоці. І буквально через декілька тижнів Росія вчинила військову інтервенцію проти України, вже відкриту, неприкрита військова агресія проти українських збройних сил. Друге, ну, Німеччина буде головувати в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Вона стане непостійним членом Радбезу в наступному році. Чому для нас це важливо? Нам потрібен мир на Україні, на умовах України, а не на умовах Росії. І тут дуже багато різних політичних партій розповідають, що нам нужен мир, так я ж хочу задати запитання, мир на яких условіях? На условіях Кремля? Так це не наші умови. Наші умови – це українські. І ключова умова – це введення миротворчої місії на Донбасі. І якщо стануть миротворці на Донбасі і звідтиля заберуться регулярні війська Російської Федерації, це реальний крок до того, щоб вернути Донецьк і Луганськ на тих умовах, які вигідні Україні. І Рада безпеки ООН буде ключовим органом, який може прийняти рішення про запровадження миротворчої місії. Третє, що ми обговорювали, це економічний форум. Ми колись з Меркель в 2016 році, ми вперше з канцлером запровадили бізнес-форум «Україна-Німеччина». Не дивлячись на війну, не дивлячись на всі проблеми, які є в Україні, німці інвестують. І, до речі, ви про це знаєте. Є інвестори німецькі і на території Волині. Дуже багато українсько-німецьких проєктів, які теж, вони, наскільки я знаю, вони цікавляться нашими землями, нещодавно навіть були тут, присутні у нас.
і це в громадах. Дуже, і це позитивно. І ми підготували третій форум. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман разом з канцлером. Це було, здається, на минулому тижні буквально, 29 числа це було. Вони провели вже третій цей бізнес-форум. Тому економічні стосунки і реальні німецькі інвестиції в українську економіку – це те, що було на порядку денному наших розмов з канцлером. Ну, канцлер дуже потужна людина, дуже. Ну, треба мати таку силу волі і характер, щоб так довго керувати Німеччиною. І так багато знати про Україну, і так багато допомагати Україні. Тобто, зрештою, знаєте, багато хто говорить сьогодні на такій геополітичній карті світу, вони за нами чи ні, по-простому. Тому що вони представлятимуть ці інтереси в тому органі, який називаєте. Треба чесно говорити. Кожна країна, в першу чергу, сама за себе. Але то, що нам вдалося їм донести. Коли ви, наші європейські друзі, думаєте про те, що Росія далеко, вона територіально далеко. Тільки по факту Росія втручається в вибори. В Великобританії – Брекзіт, вибори в Німеччині, вибори в Франції. Уже зараз російські вуха стирчать в протестах в Франції, зараз. Вибори в Нідерландах. Вони отруюють ваших громадян на території Великобританії. Ви думаєте, що вони тільки для України представляють загрозу? Ні. Вони втручаються в ваш кіберпростір, росіяни. Вони атакують ваші кораблі, вони атакують ваші літаки, літаки країн-членів НАТО. Вони представляють загрозу для вас. Тому, коли ви захищаєте Україну, наші дорогі американські і європейські друзі, ви захищаєте себе в тому числі, і, можливо, в першу чергу. Коли Україна буде успішною, це ваш успіх. Це фортпост. Між ними і нами, 100%. Ми єдина країна, яка бореться проти російської агресії. Єдина. І привідкрию вам, можливо, таємницю, але зараз маса наших партнерів, не можу вдаватися в деталі, приїжджають сюди для того, щоб взагалі відчути, перейняти досвід, що таке війна з Росією. А це гібридна війна. Жодна країна-член НАТО не має цього досвіду. І те, як Україна боронить себе, є взірцем для них і для їхніх військовослужбовців. Якось мав розмову з американцями, поїхав на спільні військові навчання, тому що американці, канадці і британці відправили своїх військовослужбовців потренувати наших українських військовослужбовців. Ну, то в мене склалось таке враження, що да, частково тренували нас американці, британці і канадці, але більшу частину ще й ми їх тренували. І вони були просто захоплені рівнем українських військовослужбовців і рівнем українських збройних сил. Тому це двостороння дорога. Да, у них внутрішні проблеми. Ну, от ми з вами Францію почали обговорювати. І це внутрішня політична дестабілізація, начебто вона не стосується України. Але напряму стосується. Стосується, тому що слаба Європа – це слаба Україна. Ми мусимо повернутися трішки на Україну. Кажіть. Повертаємося з Франції сюди назад. Ми говорили про ті зміни, які вам вдалося впровадити в 2014 році. Вони протрималися до 2016-го. Зараз Україна теж на порозі змін. Дуже величезних. Так? Ми читаємо про те, що ваші ініціативи – це зняти фактично таку залежність, енергетичну голку, яка сьогодні є в Україні. Що в Україні може змінитися? Або яких змін вона потребує. Те, що ви кажете про присутність миротворців на Донбасі і в Луганську, так, це одна із ідей повернення миру, але глобально. Ну, глобально 19-й рік – це буде рік виборів. Як виборів президента України, так і виборів парламенту. Це вектор руху, фактично, так? І ви знаєте, яке велике досягнення. До сьогоднішнього дня ніхто не може сказати, хто в Україні буде президентом. Це і є демократія. От уявляєте, щоб там в Росії запитали за 2 роки до президентських виборів, хто буде в Росії президент? Ну, зрозуміло, хто. Чи навіть в Білорусі. Тобто, це досягнення того, що в країні є дійсно демократія. Який буде новий президент? Хто буде новим президентом? І з яким курсом піде новий президент? Це перше питання і виклик 2019 року. Друге – це, звичайно, парламент. Тому що можна сказати, що президентська влада є дуже важливою. По-перше, я відстоюю позицію, що президент повинен бути позбавлений низки повноважень. Ну, не може бути в країні і президент, і прем'єр-міністр, які мають однакові функції. І це була лінія мого конфлікту з Петром Порошенком. Тому що президент займається питаннями національної безпеки, збройних сил і частково міжнародної політики. Президент не може займатися питаннями виконавчої гілки влади. Тоді навіщо прем'єр-міністр? Тому друге – це парламент. І які будуть парламентські вибори, хто буде новим прем'єр-міністром,
яка буде коаліція, який буде склад Кабінету міністрів. Це будуть це жовтень покаже. І ви знаєте, там дуже короткий період часу. Новий президент приступить до виконання обов'язків, я думаю, десь в кінці травня місяця, а й парламентські вибори розпочнуться буквально через 2 місяці після травня. Я бачу, що реваншу російських сил не буде, і їх не можна допустити, цього реваншу, в парламенті. Уже є класична прокремлівська сила імені Медведчука Бойко. Це чисті адепти руського міра і персонально Володимира Путіна. Є інший склад опозиції. І який буде новий склад парламенту? І за що буде цей склад парламенту? Це перший виклик. Другий – це, звичайно, економічний. Мені вдалося відвернути дефолт у 2014 році. 108 тисяч гривень – це як-не-як. Ну, дуже такий, справді, Україна була на кордоні цього дефолту, всі про це говорять. Ну, я вам скажу, що 108, розумієте, 108 тисяч гривень – це нуль. І ще з такими боргами, і деякі люди кажуть про те, що треба було оголосити дефолт. Вони просто, напевно, не знають наслідків дефолту. Оголошення дефолту – це означає, що курс долара 50, 100, 200, що цінники у магазині міняють кожен місяць, кожен день чи кожну годину. І це вже було у нас в 90-х роках. Зараз ситуація дуже непроста економічно також. Нам вдалося прийняти збалансований бюджет. Але суму, яку ми витрачаємо на національну безпеку і оборону, це рівна сумі, яку ми витрачаємо на обслуговування боргів, які не ми брали, не мій уряд, і не прем'єр-міністр Гройсман. Ви про борги МВФ зараз говорите, про те, що маємо віддати з цього бюджету, який там є 2019 року. Там ціла купа кредиторів і приватних. Мені вдалося реструктуризувати ці, ці кредити. Частину списав, частину відклав. По ставці 8%, а зараз ми вже запозичуємо під 10%. І це великий економічний виклик. Третій виклик, який ви дуже добре знаєте у себе в області, а я знаю в цілому по Україні – трудова міграція. Ну, Волинь просто, бачите, вона опосередкована біля кордонів, і усі тікають. Кожен другий шукає місця за кордоном. І це велика біда. Тому що я знаю, що німці повинні були на Волині відкрити другий завод на 1000 робочих місць. І вони відмовились від цієї ідеї, і їм прийшлось робити завод у Житомирі за однієї причини – відсутність кваліфікованої робочої сили. Так, це світова проблема. Тому що я розмовляв, от був президентом Європейського Союзу на позаминулому тижні, якраз коли росіяни напали на наші військово-морські сили. Так це світова тенденція. Українці їдуть до Польщі, поляки їдуть в Німеччину, німці їдуть в Швейцарію. Але тут виникає питання. Якщо поляки їдуть в Німеччину, то українці заїхали в Польщу. Хто заїжджає в Україну? Там хоча б заміна, а правда, в нас поповнення кадрів немає. І це третій виклик, який я бачу для 2019 року. В 10-річній перспективі, якщо ми не знайдемо економічного рішення, а там є два рішення. Перше – економіка, це зарплати. І друге – це безпека. Безпека – це справедливі суди, це безпека на вулиці. Ми не зможемо повернути і втримати назад людей. Це третій виклик 2019 року. Ну і дуже важливо, звичайно, як самі вибори пройдуть. Я думаю, що буде дуже багато охочих і бажаючих підірвати виборчий процес. Треба буде до цього готовим вже сьогодні, правда? І волинянам, тут, зокрема. І волинянам, зокрема, і країні в цілому. Тут будуть росіяни робити просто шабаш. Вони будуть зацікавлені в підриві демократії в Україні. В тому, щоб зірвати і вибори президента, і парламента. І не виключаю, що певні радикальні сили можуть також цим скористатися. Спонсоровані в тому числі з боку росіян. І тут, отут важливо наш розум, такий, знаєте, мудрість українська. Нам треба це перейти. У нас на завершенні є декілька моментів, аби ви звернулися до волинян і сказали їм, не знаю, неможливо такі слова, які сьогодні їм дадуть можливість повірити в ті кроки, на яких вони мають вистояти і не впасти. Тому що вони нас чують зараз по тобі к екрану. Що би ви їм сказали на завершення? Знаєте, я впевнений в тому, що те, що ми пройшли, мало хто проходив у світі. Те, що нам ще треба пройти, майже ніхто не проходив у світі. Але ми йдемо. Ми маємо для цього сили. Нам треба більше витримки. Нам треба дуже багато впевненості в своїй правильності, у правильності своїх кроків. Віри в себе. От моє звернення до волинян тільки одне. Вірте кожен в себе. Вірте в вашу сім'ю, в вашу громаду.
І якщо ми віримо в нашу країну, оце і є запорука нашого українського успіху. Як би не було складно, пройшли багато, ще більше успішно пройдемо. Дякуємо. Арсеній Яценюк, лідер партії «Народний фронт», а також прем'єр-міністр України 14-16 років. Дякуємо вам за розмову вам і за дякую. Відвертість, і за пораду дякую. Українцям триматися, як-не-як. Успіхів усім нам. По тобі екрану, звісно, бережіть себе, будьте здоровими і не забувайте про те, що сьогодні почули. На все добре і залишайтеся з телеканалом «Аверс».